Понад 85% українців користуються мобільним зв'язком. Кажуть, вітати смс-кою зручно та надійно. Тепер є мобільні телефони, і воно не швидше. Там лисіка може чи загубитися, чи всяке буває. СМС. А чому смс вибирають? Ну, так само найзручніше. І найкраще, і більша ймовірність того, що вони її отримають, прочитають, і їм буде приємно. Деймін викладає англійську мову у Львові вже півтора року. Великдень в Америці відсвяткували ще минулого тижня. Однак, як і щороку, вітає друзів та родичів листівкою, навіть якщо вже трохи запізно. В Америці досі найпопулярнішими залишаються вітання листівкою. Люди пишуть на ній щось, відсилають чи дають особисто в руки. Потім йде інтернет і дуже рідко смс. Особисто я купив листівки з зображенням Львова і побажав друзям далеко в Америці гарної Пасхи. Працівники пошти переконують, традиційне листування в Україні не зменшилось. За два тижні до Пасхи обсяг вітальної кореспонденції зростає вдвічі. Особливо збільшується на період великодніх свят, релігійних свят, Різдво, Великдень, Водохреща. Це порядку на 150-200 тисяч. Порівняно з звичайним таким режимом буденним. 50% вітальних листівок розсилають в межах України. Решту отримують родичі, друзі чи знайомі з-за кордону. Америка йде дуже багато, йдуть багато от, звичайні от, в Європу. Тобто Польща в нас практично, як наші рідні, дуже у нас буде велика переписка. Німеччина, у нас дуже є багато, хто відправляє в Німеччину. Також в Англію. Є деякі якісь східних країн, тобто де вже там Азія, Китай, Японія, туди в ту сторону. Привітання листівкою на Великдень – це насамперед емоції, які завжди можна повторити, а вже потім традиція. Лист – це якось цікавіше і ну, зберігається в такому вигляді, як ну, можна завжди собі взяти, прочитати. Листівка дуже ну, набагато гарніша і приємніше людині отримати листівку, ніж смс-ку звичайну. Чому? Ну, це так ніби… Прийнято раніше було. Так. Перед Пасхою родичів і друзів вітають не лише листівками, але й дрібними пакунками. Зазвичай у посилках великодні кошики, прикраси, вишиті рушники та писанки. Любомир Ференс, Володимир Квятковський, головні новини Львова.